Вільгельм Гауф. Маленький мук. У місті Нікеї на моїй батьківщині жив чоловік, якого всі називали маленький мук. Я був тоді ще зовсім хлопчисько, але пам'ятаю його дуже добре, тим більше, що через нього мій батько дав мені доброї прочуханки. Маленький мук був уже старий. Але на зріст він так і лишився зовсім крихітний. Уся постать його мала чудернацький вигляд на маленькому, кволому тільці стирчала величезна голова набагато більша, ніж у інших людей. Маленький мук жив у великому будинку, сам один, навіть їжу він варив собі сам. У місто він виходив раз на місяць, і якби щодня опівдні над його дахом не з'являвся густий дим. Ніхто б і не знав, живий він чи помер. Але вечорами часто можна було бачити, як маленький мук гуляє по даху свого будинку. Правда, знизу здавалося, ніби по даху перекочується тільки його велика голова. Я і мої товариші були злими хлопчиськами. ми розважалися, перекривляючи й дражнячи перехожих, і для нас було справжнім святом, коли маленький мук виходив з дому. Знаючи, коли саме він зазвичай виходить, ми збиралися перед його будинком і чекали. І ось нарешті обережно відчинялися двері, у них з'являлася велика голова у величезному тюрбані, а за нею маленьке тільце у злинялому халатику і просторих шароварах. На широкому поясі висів кинджал такий довгий, що важко було сказати, чи кинджал причепило до мука. Чи мук причеплений до кинджала? Коли мук нарешті виходив на вулицю, повітря стрясалося від наших радісних криків. Ми підкидали вгору шапки і стрибали навколо нього в якомусь божевільному танці. Маленький мук поважно квав нам у відповідь і повільно йшов вулицею, човгаючи капцями. Капці в нього були величезні, таких я ніколи ні в кого не бачив. Ми, дітлахи, бігли за ним слідом і кричали Маленький мук, маленький мук. На його честь ми навіть склали пісеньку. Карлик мук, Карлик мук, Погуляй собі, тук-тук, у тебе аж до хмар, а ти сам малий комар, ти страшний, як тамара, голова, немов гора. Чуєш, чуєш, сміх навкруг, спробуй нас впіймати, мук. Довгий час потішалися ми так з бідного карлика, а я, тепер навіть соромно згадати, кривдив його найбільше. Я завжди намагався ухопити його за халат, а одного разу навіть наступив йому ззаду на капці. Маленький мук упав, і нам було дуже смішно. Та мені одразу перехотілося сміятись, коли я побачив, що карлик, на силу підвівшись, пішов просто до мого батька. Увійшовши в будинок, він довго не виходив звідти. Я сховався в куточок біля дверей і чекав, що буде далі. Нарешті двері відчинилися, і Карлик вийшов. Мій батько провів його до порога, шанобливо підтримуючи під руку, і кілька разів уклонився йому на прощання. Я довго не наважувався вийти зі своєї схованки, але голод пересилив мій страх, і я боязко з похиленою головою увійшов до кімнати. Я чув, що ти кривдиш достойного мука. Суворо сказав мені батько, я розповім тобі його історію, і після цього, сподіваюсь, ти перестанеш збиткуватися з нього. Але спочатку ти дістанеш те, що тобі належить. Ретельно почастувавши мене березовою кашею, батько сказав: А тепер слухай уважно і розповів історію маленького мука. Батько мука якого, власне, звали не мук, а мукра, жив також у Нікеї і був людиною поважною, але бідною. Він жив майже так само відлюдно, як тепер мук. Свого сина Карлика він не любив і соромився показувати його людям. Мук до 16 років ніде не вчився, нічого не знав і був геть безтурботний. Батько завжди докоряв йому за це, «Ти вже давно зносив свої дитячі черевики, а все ще бавишся, як дитя. Одного разу батько мука упав на вулиці і дуже забився. Після того він захворів і невдовзі помер. Маленький мук лишився сам один, без жодного гроша за душею. Жорстокі батькові родичі вигнали його з дому і сказали Іди в світ, може, знайдеш своє щастя? Маленький мук тільки випросив собі батьків одяг. Батько його був високий і огрядний, тож одяг виявився надто великий для мука. Недовго думаючи, Карлик узяв ножиці, підкрутив куртку й штани і надів їх. Щоправда, вони були дуже широкі, але тут він уже нічого не міг удіяти. Мук обмотав голову батьковим тюрбаном, оперезався широким поясом, накинув на себе халат, до пояса причепив довгий кинжал, узяв у руку паличку та й подався світ за очі. Весело і безтурботно йшов мук увесь перший день, адже він ішов шукати щастя. Усе здавалося йому цікавим, усе привертало увагу. Але вже на другий день Карлик дуже стомився. Його почали мучити голод і спрага, адже мук їв лише те, що знаходив у полі, а спав він просто неба на голій землі. На третій день зранку він побачив з вершини пагорба велике пригарне місто. На його баштах сяяли золоті півмісяці, а на будинках майоріли яскраві прапори. Зачудований він стояв і милувався з такого видовища. Отут, нарешті, я знайду своє щастя, сказав він сам до себе і аж підплигнув, дарма що був стомлений, або тут, або ніде. Трошки перепочивши, мук знову рушив у дорогу. Хоч, здавалося, ніби до міста зовсім недалеко, однак і те йому довелося ще довгенько. І ось нарешті він дістався до міської брами. Тут мук зупинився, щоб трошки причепуритись, обсмикав халатик, краще перев'язав на голові тюрбан, розрівняв пояс і поправив кинжал. Потім змахнув з черевиків пилюку, узяв паличку в руку. І сміливо увійшов у місто. Довго він бродив вулицями, але ніхто не відчинив перед ним дверей і не запросив його зайти і відпочити. Раптом, в одному великому, гарному будинку, повз який він саме проходив, відчинилося вікно, і якась бабуся, виткнувши голову, закричала співучим голосом Сюди, сюди, мерщій доїди. Тут їжі чимало, щоб всім смакувало. Сюди, сюди, мерщій доїди. І одразу ж двері відчинилися і туди почали входити собаки й кішки, багато, багато кішок і собак. Мук не знав, чи можна і йому прийняти це запрошення, але нарешті зважився і рушив до будинку. Якраз перед ним зайшло двоє кошенят, і він вирішив не відставати від них. Адже вони, напевне, краще від нього знали, де кухня. Піднявшись сходами на гору, мук побачив ту стару жінку, яка виглядала з вікна. Чого тобі тут треба? сердито спитала вона. «Ти ж усіх запрошувала на обід, відповів мук. А я дуже голодний, от і прийшов. Стара засміялась і сказала Звідки ти взявся, чудний хлопче? Усе місто знає, що я варю обід тільки для моїх любих кицьок. А щоб вони не нудьгували, я запрошую сусідів. Маленький мук розповів старій, як йому гірко живеться після смерті батька, і попросив нагодувати його разом з кішками. Стара розчулилась і добре нагодувала мука. Коли Карлик наївся і напився, вона сказала йому Знаєш що, мук, залишайся в мене служити. Робота легка, і тобі буде добре. Маленькому мукові сподобався котячий обід, і він погодився. У пані Агавзі, так звали стару, було два коти і чотири кішечки. Щоранку мук розчісував їм шерстку і натирав її коштовними мазями. За обідом він подавав їм тарілки, а ввечері вкладав їх на шовкові перинки і вкривав оксамитовими ковдрами. Окрім кицьок, у домі жило ще кілька маленьких собачок. Карлик доглядав і їх, але з ними клопоту було менше, ніж з кицьками, яких пані Агавзі любила, мов рідних дітей. Маленький мук жив у пані Агавзі так само відлюдно, як колись у батька. Крім кицьок і собак, він не бачив нікого. Та все ж якийсь час йому жилося таки непогано. Роботи було небагато, годували його добре. І стара була ним задоволена, але згодом кицьки розбестились, тільки стара з двору, а вони давай гасати, мов шалені по кімнатах. Усе порозкидають, посуд дорогий поб'ють. Та варто їм було почути хазяйчину ходу на сходах. Хитрі кицьки миттю стрибали на свої перинки і лише хвостиками помахували, наче нічого й не було. А стара бачить такий рейвах у кімнаті і дуже гнівається на Мука. І, хоч як він виправдовувався, вона більше вірила хитрим кицькам, ніж йому. Маленькому мукові стало тоді дуже сумно. Він зрозумів, що й тут не знайшов свого щастя, і вирішив покинути стару. З першої подорожі він уже знав, як то погано в дорозі без грошей, а пані Агавзі лише обіцяла платити йому за службу, але не платила. Якби я знав, де в неї лежать гроші, то давно узяв би собі скільки мені належить, думав мук. А в тому домі була одна кімната, яку пані Агавзі завжди замикала. Мук ні разу не бачив, що там усередині, і це його дуже цікавило. Іноді він чув, як стара чимось там шаруділа й дзвонила, і йому спало на думку, що саме в цій кімнаті вона переховує свої скарби. Якось уранці, коли хазяйка пішла з двору, до мука підбігла одна з маленьких собачок. Цю собачку пані Агавзі чомусь не любила, а Карлик жалів і пестив її. От та собачка ухопила мука за його широкі шаровари і потягла за собою. Вона привела його до спальні пані Агавзі і зупинилася перед маленькими дверцятами, яких він раніше не помічав. Дверцята були прочинені. Собачка, а за нею й мук увійшли в якусь кімнатку. Мук роззирнувся і закляк від подиву. Це була та сама кімната, яка його так цікавила. У кімнаті було повно старого одягу і дивовижного старовинного посуду. Мукові особливо сподобався один глечик, кришталевий з золотими візерунками. Мук узяв його в руки і почав розглядати. І раптом кришечка на глечику він і не помітив, що глечик був з кришечкою. Впала і розбилася на тисячу скалок. Бідний мук стояв ні живий, ні мертвий. Тепер уже хоч не хоч, а доведеться тікати. Коли стара повернеться і побачить, що він накоїв, вона його вб'є. Мук ще раз швидко обдивився кімнату, чи не знайдеться чогось, що згодилося б йому в дорозі. Раптом у куточку він побачив капці. Вони були великі й негарні, але його власні черевики вже зовсім зносилися. Мукові навіть сподобалось, що капці великі. Тепер усі побачать, що він уже не дитина. Він швидко скинув свої черевики і взув капці. У кутку поряд із капцями стояла гарна тростка з левячою головою. Вона тут точно нікому не потрібна, а мені в дорозі згодиться, подумав мук і взяв її. Мерщій побіг він до своєї кімнати, накинув на себе халат, надів батьків тюрбан. Причепив до пояса кинжал і щодуху помчав сходами вниз і далі вулицями, аж поки вибіг далеко за місто. Тут Карлик вирішив трохи перепочити він хотів спинитись, але раптом відчув, що не може ноги бігли самі, і він ніяк не міг їх спинити. І тут він нарешті збагнув, що в цьому винні його нові капці це вони тягли його вперед і не давали зупинитися. Мок уже вдавався до різних хитрощів, навіть намагався впасти, але все марно. У вічі, зовсім знесилившись, мук закричав на капці, мов на коней Тпру, тпру, стій! І раптом капці зупинились, і бідолашний Карлик з усього маху упав на землю. Він був такий стомлений, що одразу й заснув, і наснився йому дивний сон, мов би маленька собачка, яка привела його в потайну кімнату. Підійшла до нього і сказала Любий мук, ти ще не розумієш, які в тебе дивовижні капці. Досить тобі тричі крутнутися на каблуку, і вони перенесуть тебе куди схочеш, а тростинка допоможе знаходити скарби. Там, де закопане золото, вона стукне об землю тричі, а де срібло, там двічі. Коли мук прокинувся, він одразу схотів перевірити, чи правду казала собачка. Він спробував крутнутися на каблуці, але впав і боляче стукнувся носом об землю. Карлик зробив ще кілька кумедних спроб і, зрештою, таки навчився крутитися і не падати. Тоді він тугіше зав'язав пояс, тричі крутнувся на одній нозі і вигукнув Перенесіть мене в сусіднє місто. Капці відразу ж підняли його в повітря і, швидко, як вітер, побігли по небу. Мук і не щувся, як опинився на базарному майдані великого міста. Там серед численних крамниць сновигало безліч людей. Насилу продираючись крізь натовп, мук врешті присів у куточку біля якоїсь ядки і почав міркувати, де б йому добути хоч трохи грошей. Так, у нього була чарівна паличка, але як довідатись, де саме закопане золото чи срібло? Звісно, щоб урятуватися від голоду, Карлик міг би показувати себе за гроші. Але для цього він був надто гордий. Раптом мук згадав, що він уміє тепер швидко бігати. Може, мої капці почнуть заробляти на мене? подумав він, «А чи не спробувати мені найнятися до короля в скороходи. Розпитавши людей, як пройти до королівського палацу, мук за кілька хвилин був уже там. Перед брамою палацу стояв вартовий. Довідавшись, що Карлик хоче стати до короля на службу, він одвів його до наглядача за рабами. Мук низько вклонився наглядачеві і сказав Пане наглядачу, я вмію бігати швидше за будь-якого скорохода. Візьміть мене до короля в гінці. Наглядач окинув його зневажливим поглядом і сказав з холодним сміхом. У тебе ніжки тоненькі, як сірники, і ти хочеш стати королівським скороходом. А ну геть звідси, я не для того тут поставлений, щоб з мене знущався якийсь недомірок. Пане наглядачу, сказав маленький мук, давайте вашого найкращого бігуна і ви побачите, що я його пережену. Наглядачеві ці карликові слова здалися такими смішними, що він аж розреготався. Ну, гаразд, сказав він, сміючись, ми випробуємо тебе. Готуйся до змагання. Він повів мука на кухню і наказав добре його нагодувати, а сам пішов до короля і розповів про чудернацького карлика. Король на той час був у доброму гуморі. Він похвалив наглядача, що той не прогнав мука, і звелів йому ввечері влаштувати змагання на лузі біля палацу, щоб усі придворні теж могли повеселитися. Принце з принцесами, почувши про таке цікаве видовище, розповіли про це своїм слугам, і новина швидко облетіла весь палац. Тож, коли посутеніло, усі, хто тільки міг, подалися на луг подивитися на хвалькуватого карлика. Коли король з усіма своїми синами й дочками посідали на свої місця, маленький мук вийшов на середину лугу і низько вклонився. З усіх боків почувся веселий регіт і вигуки. Такий смішний був цей карлик у своїх широченних шароварах з кинджалом за поясом і в довгих, придовгих капцях. Але маленького мука зовсім не збентежив цей сміх. Він з гордим виглядом сперся на свою тростку і спокійно чекав супротивника. Врешті з'явився і скороход, наглядач за рабами вибрав найшвидшого з королівських гінців, адже маленький мук сам захотів цього. Скороход зневажливо глипнув на карлика і став поруч з ним, чекаючи на сигнал. І ось принцеса Амарза махнула своїм шарфом, і обидва бігуни зірвалися з місця, як пущені з лука стріли. Спочатку скороход трошки випередив мука, але за хвильку вони порівнялися, а ще за кілька хвилин скороход лишився далеко позаду. Маленький мук давно вже стояв на призначеному місці, а найкращий королівський бігун біг далеко позаду. Здивовані глядачі не вірили своїм очам, вони сиділи мовчки і не дихали. Король перший заплескав у долоні, і тоді всі придборні теж заплескали і голосно закричали Хай живе переможець, маленький мук. Маленького мука підвели до короля. Карлик упав на коліна і промовив О, всевладний королю, я показав тобі лише часточку моєї спритності. Звели, щоб мені дали місце серед твоїх гінців. Ні, сказав король, я призначаю тебе своїм особистим скороходом. Ти завжди будеш при мені і виконуватимеш мої доручення, а за добру службу матимеш щедру винагороду. Маленький мук дуже зрадів, йому здалося, що ось він нарешті знайшов своє щастя і тепер житиме спокійно і в достатку. Король дуже полюбив мука і давав йому найважливіші і найтаємніші доручення, з якими ніхто не міг впоратися краще за мука. Але королівські слуги були страшенно невдоволені тим, що якийсь карлик, який уміє швидко бігати, поспавив їх королівської ласки. Вони почали наговорювати на нього всякі нісенітниці. Проте король, на щастя, і слухати нічого не хотів. Він ще більше довіряв мукові і невдовзі призначив його своїм оберлейб-кур'єром, головним гінцем. Маленький мук знав про всі підступи королівських слуг. Але мститися не хотів. Він мав добре серце і прагнув, щоб усі його любили. Та він не знав, як йому навернути до себе цих гордих панів. І тут він раптом згадав про свою тростку Якщо мені пощастить знайти скарб, міркував карлик, то вони перестануть ненавидіти мене. Він уже не раз чув про те, що старий король, батько теперішнього, закопав золоті скарби десь у королівському саду, коли до міста підступав ворог. Та так і помер, не розповівши синові своєї таємниці. Тож тепер маленький мук тільки про це й думав. Він цілими днями ходив по саду з тросткою в руках і шукав золото старого короля. Якось увечері він гуляв у віддаленому кутку саду, куди ще ніколи не заходив. Раптом тростка в його руці затремтіла і тричі стукнула об землю. Мук одразу збагнув, що це означає, він витяг свій кинжал. І зробив на деревах позначки. Тоді побіг до палацу знайшов заступ і став чекати вечора. Коли стемніло, мук подався до того місця, де паличка стукнула об землю і почав копати. Заступ був надто великий і важкий для кволих рук Карлика. За дві години мук викопав ямку завглибшки на півліктя. Довго він пітнів, доки нарешті його заступ ударився об щось тверде. Карлик скочив у яму. І намацав руками в землі якусь залізну накривку. Він підняв її і побачив у місячному сяйві великий горщик, повінця наповнений золотими монетами. Мук хотів витягти горщика нагору, але не зміг, бракувало сили. Тоді він напхав у кишені і за пояс стільки золота, скільки міг донести, а решту дбайливо загорнув землею і пішов до палацу. Мук непомітно прослизнув у свою кімнату. Сховав золото в ліжко під перину і ліг щасливий спати. На другий день мук прокинувся і подумав тепер усе зміниться, мої вороги мене полюблять і стануть моїми друзями. Бідолашний Карлик ще не знав, що справжніх друзів не можна знайти за гроші. І от він почав роздавати золото направо й наліво, але придворні тільки ще дужче стали йому заздрити. Головний кухар Агулі сказав цей мук, фальшивомонетник. А Ахмед, наглядач за рабами, гадав інакше Він видурив золото у короля. А скарбник Архас, найбільший ворог карлика, який уже віддавна тихцем запускав руку до королівської скарбниці, твердо сказав Він обікрав короля. Щоб довідатись, звідки в карлика гроші, вони змовилися між собою, і придумали таке. Одного разу корхуз. Королівський підчаший, що наливав королю вино і прислуговував йому за столом, скорчив таку засмучену мармизу, що король мимоволі звернув на нього увагу і спитав: Що з тобою сьогодні, корхузе, чого ти такий смутний? Ох. зітхнув хитрий корхуз. Я смутний, бо ясний король позбавив мене своєї милості. Що це ти таке кажеш? здивувався король. Відколи це сонце моєї милості перестало сяяти над тобою. Відтоді, ваша величносте, як ви взяли вашого обрелейб – відповів курхуз, ви обсипаєте його золотом, а нам, вашим вірним слугам, не даєте нічого. І він розповів королю, що в маленького мука з'явилося багато грошей, і він роздає їх наліво й направо. Король дуже здивувався і звелів покликати до себе свого скарбника і наглядача за рабами. Змовники підтвердили все, що сказав корхуз, і натякнули, що карлик десь, певно, тягне зі скарбниці, таке пояснення було дуже вигідне для скарбника. Тоді король звелів своїм слугам непомітно стежити за маленьким муком, щоб спіймати його на гарячому. І як на те саме того дня у карлика закінчилося все золото, і він вирішив поновити свої запаси. Коли смеркло, він узяв заступ і подався в сад до своєї схованки. І ось у ту хвилину, коли мук наповнив золотом свій халатик і хотів уже йти додому, вартові накинулись на нього, зв'язали йому руки і повели до короля. А король дуже не любив, коли його турбували серед ночі. Він сердито глянув на горщики з золотом, на карлика і суворо спитав: Що це все означає? Ваша високосте. Улесливо заторохтів скарбник. Ми схопили карлика саме тоді, коли він закопував це золото в землю. Це правда? звернувся король до мука. Звідки в тебе стільки золота? Ваша величносте, відповів карлик, я ні в чому не винен. Я не закопував горщика в землю, а навпаки, відкопував його. Усі присутні зареготали, а король ще дужче розлютився і закричав. Ти голодранцю, ти обікрав свого короля, а тепер хочеш його ще й ошукати такою дурною брехнею. Архазе, звернувся він до свого скарбника. Це правда, що тут горщику якраз стільки золота, скільки бракує в моїй скарбниці?» У вашій скарбниці, ваша величносте, бракує значно більше, і я ладен поклястися, що це золото вкрадене саме звідти. Закувати Карлика в кайдани і посадити його в башту, закричав король. А ти, Архазе, візьми усе це золото і поклади назад у скарбницю. Зраділий скарбник побіг виконувати наказ короля. Коли він пересипав золото з горщика, то на самому дні побачив записку. Там було написано Ворог напав на мою країну, тому я закопую тут частину моїх скарбів. Хто знайде це золото і не віддасть його моєму синові. Хай знає, що на нього впаде моє прокляття король саді. Хитрий підступний скарбник розірвав папірець і вирішив нікому не казати про нього. А тим часом маленький мук сидів у в'язниці і думав, як би йому врятуватися. Він знав, що за крадіжку королівських грошей його чекає смерть, але не хотів відкривати королю своєї таємниці. Він добре знав, що король відніме в нього і чарівну тростку, і капці. Капці ще були в мука на ногах, але скористатися ними він не міг, бо його прикували до стіни такими короткими ланцюгами, що крутнутися на каблуці не було змоги. Та коли на другий ранок Карликові сказали, щоб він готувався до страти, бідолаха вирішив, що краще жити без тростки, аніж померти з нею в руках. Він попросив короля вислухати його сам на сам і про все йому розповів. Король спочатку не повірив, гадаючи, що мук усе вигадав. Ваша величносте, сказав тоді Мук, обіцяйте мене помилувати, і я доведу, що кажу правду. Король дав таку обіцянку, а сам сказав слугам непомітно закопати в саду кілька золотих монет і звелів Карликові їх знайти. Мукові не довелося довго шукати. Щойно він підійшов до того місця, де було закопане золото, тростка тричі стукнула об землю. Король зрозумів, що скарбник його обдурив і волів його стратити. А Карликові король сказав я обіцяв тебе помилувати, і я дотримую свого слова. Але мені здається, що в тебе є ще якась таємниця, тому ти сидітимеш у башті доти, доки відкриєш, що допомагає тобі так швидко бігати. Бідний мук не хотів повертатися до в'язниці і розповів про свої чарівні капці, але про те, як їх зупинити, він промовчав. Король вирішив сам випробувати капці. Він узов їх і тільки но вийшов з палацу, помчав, мов шалений по всьому саду. Невдовзі він захотів спинитися, але капці його не слухались. Марно він хапався за кущі гілки дерев, капосні капці тягли його вперед і вперед. А маленький мук стояв і тільки посміювався йому було приємно хоч трохи помститися цьому жорстокому королю. Нарешті король так знесилився, що майже непритомний упав на землю. Трохи очунявши, він підвівся і зі страшенною люттю накинувся на карлика. То ось як ти шануєш свого короля, закричав він. Я обіцяв тобі життя і волю, але коли ти за дванадцять годин не заберешся з моєї країни, то начувайся, пощади не буде. А капці і паличку король наказав замкнути у своїй скарбниці. Що лишалося робити, бідному карлику? Ноги на плечі і геть з палацу. Сумно чвала він вулицями міста, проклинаючи свою долю, що привела його до короля. На щастя, та країна була маленька, і вже за якихось вісім годин маленький мук дістався до її кордонів. Тепер він був у безпеці, і йому захотілося перепочити. Він звернув з дороги і заглибився у густий ліс. Там він натрапив на затишну місцину, і гілясті дерева і м'який моріжок біля прозорого ставка. Мов би запрошували його, відпочинь. Стомлений з дороги маленький Мук ліг і майже відразу заснув. Спав він довго, а коли прокинувся, то відчув, що дуже голодний. Мук підняв голову і побачив, що дерево, під яким він спав, рясно вкрите стиглими соковитими фігами. Він виліз на нього, зірвав кілька плодів і з'їв. Тепер йому захотілося пити, і він пішов до ставка. Нахилившись над водою, мук побачив своє відображення і вжахнувся. Голова його була прикрашена величезними вухами, а ніс став довгий, придовгий і товстий. Карлик у розпачі схопився за вуха. Вони і справді були довгі, як у віслюка. Так мені й треба. закричав бідолаха. Я заслужив ці вуха, бо розтоптав своє щастя, як справжній осел. Маленький мок довго ходив під деревами, обмацував свої вуха й ніс, аж доки знову зголоднів. У лісі нічого їстівного не було, тож йому довелося знову повернутися до фігових дерев. З'ївши кілька фіг, бідолаха подумав, що тепер його вуха стали ще довші, і він не зможе сховати їх від людей навіть під тюрбаном. Він підніс руки до голови і радісно скрикнув замість довгих вух. У нього знову були його власні. Він зараз же побіг до ставка і подивився на себе у воду, і ніс, і вуха були такі самі, як і колись. Як же це могло трапитись? задумався мук. І раптом він усе зрозумів від першого дерева йому дісталися ослячі вуха і довгий ніс, а від плодів другого вони зникли, отже йому знову неабияк пощастило. Він нарвав з обох дерев стільки фіг, скільки міг понести, і знову подався в країну жорстокого короля. Діставшись до першого міста, мук переодягнувся, щоб його ніхто не впізнав, насипав у кошик фіг з першого дерева і пішов далі. За кілька годин він уже був біля королівського палацу. Перед брамою палацу щоранку збиралися торгівці зеленню, птицею та іншими припасами. Маленький мук теж сів собі поміж ними. Була весна, і стиглі ягоди вважалися великою рідкістю. Тож, коли з брами вийшов головний кухар і почав вибирати припаси для королівського столу, він дуже втішився, побачивши кошик з фігами. О! вигукнув він. Оце справжні королівські ласощі. Скільки ти хочеш за весь кошик? Маленький мук не став торгуватися, і кошик швидко перейшов до рук головного кухаря. Той віддав його одному з рабів, і вони пішли. А маленький мук тим часом теж поквапився зникнути. Король того ранку був у чудовому гуморі, він снідав з великим апетитом і щедро вихваляв головного кухаря, а кухар лише посміювався і казав загадково Стривайте, ваша величність, це ще не все. Побачите, що буде далі. Принци, принцеси і всі придворні аж палали з цікавості, які ж би ще ласощі приготував їм головний кухар. І коли нарешті на стіл подали таріль з горою стиглих апетитних фіг, з усіх грудей вирвалося захоплене. Ах, яка розкіш! сказав король. А гулі, ти заслуговуєш за це особливої нагороди. Король був дуже жадібний до таких рідкісних ласощів, тому взявся ділити їх сам. Принцам і принцесам він дав по дві фіги. Фрейлянам, візирам та іншим придворним по одній, а решту присунув до себе і почав наминати. Тату! раптом закричала принцеса Амарза. Що це з тобою? Усі придворні глянули на короля і жахом побачили, що в нього виросли довжелезні вуха, а ніс витягся аж до підборіддя. Тоді, перелякані принци, принцеси, фрейляни і візири глянули одне на одного. І побачили, що й вони не кращі. У кожного з них на голові і на обличчі з'явилися такі самі прикраси. Король помацав себе за ніс і за вуха і аж гикнув від жаху Лікаря, лікаря! швидше! зарепетував він, і в палаці знялася страшенна веремія. Гінці кинулися скликати всіх лікарів. Лікарі юрбою сунули до палацу, прописували різні ліки і мікстури. Але вони не допомагали. Вуха й носи ні за що не хотіли вкорочуватись. Одному з принців навіть зробили операцію, чикнули одне вухо, але воно знову виросло. На другий день маленький мук вирішив, що пора діяти. За вторговані гроші він купив собі одяг, який зазвичай носять знамениті вчені. А щоб його зовсім не змогли впізнати, підв'язав собі довгу білу бороду з козячої вовни. Захопивши з собою торбинку фіг із другого дерева, мук прийшов до королівського палацу і сказав, що може вилікувати короля. Спочатку ніхто йому не повірив, тоді мук умовив одного з принців спробувати його ліки і дав йому одну фігу. Принц з'їв, і його ослячі вуха й довгий ніс відразу пропали. Тепер уже всі придворні кинулися до дивовижного лікаря, але король випередив усіх. Він мовчки узяв карлика за руку і повів його до своєї скарбниці. Ось тут усі мої багатства, сказав він, вилікуй мене, і я нічого для тебе не пошкодую. Недалечко від порога, маленький мук помітив свою чарівну тростку і капці. Він почав походжати по кімнаті, мов би милуючись скарбами, і непомітно наблизився до капців. Не встиг король і оком змигнути, як карлик ускочив у капці. Схопив тростку і зірвав із себе бороду. Ошелешений король відразу упізнав свого колишнього гінця. Невдячний королю, сказав мук, за вірну службу ти відплатив мені злом, тож нехай ці довгі вуха і ніс назавжди зостануться в тебе на згадку про маленького мука. Він швидко тричі крутнувся на каблуці і, перш ніж король устиг розтулити рота, щоб покликати вартових, карлик був уже далеко. Відтоді маленький мук живе в нашому місті. Досвід зробив його мудрою людиною, хоч вигляд у нього доволі кумедний, однак він заслуговує на пошану. Отаке розповів мені мій батько. Я переповів цю історію своїм товаришам, і відтоді ніхто з нас більше ніколи не сміявся з карлика. Навпаки, ми дуже його заповажали і так низько кланялись йому на вулиці. Неначе він був головою міста чи головним суддею? Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте свої вподобайки. Не забудьте підписатися на канал Світ Казок. І, як завжди, до зустрічі!